В ефірі «Ранкова свобода». Перша інформаційна програма дня. Спільний проєкт «Радіо Свобода» та «Радіо Крим. Реалії». Продовжуємо «Ранкову свободу». З вами ведучий Олександр Лащенко. Ну і в цій частині програми будемо говорити про те, чи становить серіал «Свати» загрозу національній безпеці України. Якщо комусь не подобається слово «свати», просто вам не подобається. Вам ближче слово «куми», це я теж можу зрозуміти. Так ви спочатку поборіть своє кумовство. Отже, чому у «Сватах» лише тепер помітили антиукраїнські мотиви? Чи треба забороняти фільми з акторами, так званими «крим-нашистами»? Тобто тими, зокрема, російськими виконавцями, акторами, які не полінувалися після окупації Росії Криму, відвідати цей півострів і підтримати позиції з цього та інших питань, зокрема щодо Донбасу, президента Росії Володимира Путіна. Саме про це будемо говорити далі. Приєднуйтесь до розмови, будь ласка, і ви, шановні слухачі і глядачі, телефонуйте, коментуйте, запитуйте. Підписуйтесь на подкаст програми на сайті radiosvoboda.org чи на SoundCloud, якщо вам зручніше переглядати трансляцію на YouTube, будь ласка, Радіо Свобода онлайн, підписуйтеся на цей канал. Кожні півгодини у «Ранковій свободі» нова тема для обговорення. Ми повідомляємо про факти та наводимо аргументи. Висновки роблять слухачі. Долучайтеся до розмови. Телефонуйте за номером 8 800 10 069 26 для кримчан. 490 2905, код Києва 044 для жителів інших регіонів України. Отже, російському актореві, який, зокрема, знімається в серіалі «Свати», українському серіалі, але актор російський, Федору Добронравову, заборонили в'їзд до України. Служба безпеки України пояснює це тим, що пан Добронравов неодноразово відвідував анексований Крим і публічно висловлював антиукраїнські погляди. Добронравов відреагував на таке рішення, назвавши, що нібито до Криму він не їздив, і це нібито є фейком, за його словами. Хоча є чимало людей, які бачили відвідування Криму вже після початку його окупації Росії, відвідування паном Добронравовим. Сам серіал «Свати» не забороняють, але можуть це зробити, якщо Міністерство культури включить того ж самого Федора Добронравова до переліку осіб, які загрожують національній безпеці України. Загалом на сьогодні за незаконне відвідування Криму не в'їзні до України близько 40 акторів і співаків. Така статистика від Державної прикордонної служби. Ну, от ми вже коротко навели, мабуть, якби не було такої реакції Володимира Зеленського, менше б говорили про цю нібито заборону сватів, і менше б говорили про цього пана Добронравова, про якого згадали передусім після рішення СБУ, але реакція Володимира Зеленського не забарилася, як він сам написав перед цим відео, накипіло. Отже, що накипіло Володимирові Зеленському? Якщо комусь не подобається слово «Сваты» просто вам не нравится. Вам ближе слово «кумы» — это я тоже могу понять. Так вы сначала поборите свое кумовство, а потом будете бороться с нашими сватами. Вы боретесь с тем, что людей объединяет. Объединяет миллионы телезрителей. Все эти долгие годы. Это украинский сериал. Какого черта, ребят, вы что-то там вообще предлагаете? Кто вы такие? Что вы сделали? Если вы служба безопасности Украины, заботьтесь о безопасности Украины. Чтобы на улице можно было свободно пойти, и детям было не страшно. А от сватов пока ни один человек не повесился. Ну, від сватів справді, напевно, ніхто не повісився. На війні на Донбасі вже загинуло їх тільки 10 тисяч осіб. І в Криму, до речі, не можна сказати, що безкровним було захоплення цього півострова Росії. Як мінімум два українських вояків загинуло, а кількість кримських татар, які зникли після початку півострова, вже більше 10, не кажучи про тисячі людей, які були змушені залишити цю свою батьківщину, і не лише серед кримських татар. Але зараз не тільки про це. В принципі, дійсно, така ситуація. Серіал цей вже існує давно, якщо не помиляюсь, вже скоро 10 років буде, купа вже сезонів було, дійсно, він український, і там знімається не лише пан Добронравов. Є кілька питань, і є у кожного своя думка. Зараз першим її висловить заслужена артистка України Ольга Сумська. Ми її долучаємо до ранкового ефіру «Радіо Свобода». Доброго ранку, пані Ольго. Так, доброго ранку. Багато було вже сказано з цього. Так, так. Цікава ваша думка. От як ви ставитеся? От така ж у вас реакція, як, наприклад, у Володимира Зеленського, чи ні?
Ну, він дуже емоційно захищає свій кінопродукт, так же має на це повне право. Він є і залишається одним з найуспішніших українських кінопродюсерів, шоуменів і, зокрема, вже і акторів. От. І чому, власне, ви не говорите, і в коментарях, до речі, не так багато написано, скільки допомагає безпосередньо 95-й квартал і той же самий Володимир Зеленський на передовій, скільки вони виступають не просто в штабах, а безпосередньо там на фронті перед хлопцями піднімають бойовий дух. І, зокрема, скільки вони автівок вже відправили, скільки вони зібрали і гуманітарної допомоги і нашим воїнам. Про це треба говорити. І тому судити я не буду, адже вони роблять це тихо і не афішують це. І повірте, вони бувають там на передовій декілька разів на рік. Тому, люди добрі, давайте отямимося. І знаєте, от є автівки Степанич з такими номерами. Я чому про це говорю? Тому що часто буваю на Донбасі, і, зокрема, їду туди ось у грудні з виставою Анна Кареніна. Це ще одна тема для розмови, до речі. Ми зараз також на гастролях і знаходжуся у місті Марганець. Вчора була вистава Анна Кареніна тут. І скільки квітів, скільки, до речі, згадували цю ситуацію і передавали Зеленському питання, адже я нещодавно знімалася в його скетчі в «Вечірній Київ». І ви знаєте, ну от просто порядна людина, тому що це його серіал, він 100% український. «Слуга народу», до речі, теж зараз знятий 100% український і побив всі рекорди рейтингів. І там жодного російського актора. Ми до цього йдемо. А що стосується російських акторів, і, зокрема, пана Добронравова, я вам скажу, я ще до сватів знімалася з Федором. Ніяких закидів, він настільки толерантний, настільки людина порядна. Ну, те, що сталося, те сталося, можливо, він шкодує, дуже шкодує про те, що він доволі нетактовно висловився з приводу Крима. І зараз у нього є інтерв'ю, ми всі бачимо, як він коментує. Єдине, що я би порадила російським акторам, ну так м'яко, так? Якщо ви працюєте в Україні, то, будь ласка, пересувайтесь так, як треба, а не просто там Москва-Сімферополь, тим порушуючи закон. Оце єдине, і потім виникають якісь питання. А так, якщо ви спитаєте, скільки акторів зараз знімається російських, до речі, в Україні, їх знімається дуже багато, повірте. Угу. Нічого фактично не помінялося. І знімаються і якби сопродюсери і Росія, і Україна, і знімаються також фільми, російські серіали, ну, якби, що стосується, так, я вибачаюся, у мене тут кличуть мене в автобусі. Да, ну, буквально, я вас дуже попрошу. Пані Ольга, ну, тобто, ви вважаєте, наскільки я розумію, оцю всю ситуацію навколо сватів, ну, скажімо так, ну, може, я грубе слово вживу, роздутою, і цей серіал варто знімати, і пану Добронраву варто, на ваш погляд, дати можливість дозніматися. Правильно вас розумію? Ну, як вам сказати, не моє діло зараз і не моя справа все це, знаєте, коментувати дуже радикально, тому що я взагалі не прибічниця радикальних коментарів, і як інші колеги мої висловлюються. Тому що ну, це дійсно народний серіал, він є улюбленим серіалом. І він, от знаєте, як ви мене спитаєте, що дивляться наші хлопці на передовій? Для того, щоб просто відволіктись, підняти бойовий дух. Вони дивляться і «Квартал», і «Сватів», зокрема. Розумієте як? І тому зараз забороняти, а давайте зробимо альтернативу тоді. Давайте знімемо такий точно класний серіал, дійсно, який стане улюбленим і буде конкурентно здібним. Давайте, якщо є заміна Добронравову, то будь ласка. З українських акторів. Пані Ольга, ви маєте на увазі заміна Добронраву з українських акторів, так? Я вас зрозумів. Ну, ні, якщо ви знайдете, то будь ласка, ви не знайдете, тому що він є дійсно колоритним, класним персонажем, таким лейтмотивом, да, стрижним хорошим, да, основою серіалу. Ну, тут ще питання, тому...
Ну так, воно вже багато років, але є такі рекордсмени серіали, які йдуть десятиліттями. Просто політика, вона руйнує стосунки людей, і тут уже така справа. Але ви погоджуєтеся, пані Ольга, так, але ви погоджуєтеся, що російські актори, якщо вони хочуть продовжувати співпрацю з Україною, так чи інакше, зніматися там в серіалах, вони мають зважати на те, що триває війна і що... Звичайно. Так. Звичайно. Підтримка анексії Криму – це неправильно з їх боку. Що вони мають поважати українські закони. Якщо вони літають або їздять в Україну, вони мають це робити саме через Україну, діставатися до Криму, тим не порушуючи закон. От і все. Це моє переконання, це дуже справедлива думка. Тобто літати треба, як вони і літають, до речі. Москва, Мінськ, Київ і так далі. Якщо вони дістаються Криму, то вони мають їхати через Україну. Пані Ольга, але не ще перетин кордону України. Підтримка Путіна. От багато хто з російських акторів, митців підтримує Володимира Путіна і щодо Криму, і щодо Донбасу. Це нормально? От і потім зніматися в Україні, наприклад, для російського актора. Я зараз, до речі, стикаюся, зокрема, з російськими акторами на знімальних майданчиках. Я з ними підтримую дуже теплі стосунки. І повірте, дуже багато хто, ну так, своєї думки з цього приводу, але дуже багато просто хто потрапив в халепу і взагалі, от як Добронравов, він каже, що я нічого не підписував. А може так воно і є? Там величезний список цих прізвищ, і вони потім тільки дізнаються постфактом, що хтось щось підписав. А наразі ніхто нічого не підписував. Тому це ще треба розбиратися. Це дуже хибне питання. Треба бути дуже обережним сьогодні у висловлюваннях. Адже суспільство сьогодні сприймає будь-яку інформацію і потім ЗМІ це підхоплює. Я вважаю, що взагалі, якщо ви спитаєте, заборона чи ні, так? Забороняти чи ні, це не місія СБУ, це все ж таки має робити тільки Міністерство культури, зокрема, і там розглядати, і досліджувати. От і все. А ми маємо тільки говорити щодо мистецької творчої точки зору. Спасибі, пані Ольга, що знайшли час для участі в нашому ефірі. Спасибі. Я дякую заслуженій артистці України Ользі Сумській. Спасибі. І зараз ми долучимо теж відомого митця, продюсера, шоумена до ефіру долучимо Дмитра Чикалкіна. Доброго ранку, пане Дмитре, і вам. Доброго ранку. Зараз ми з вами залюбки поговоримо на цю тему, але просто тут деякі моменти, і зараз під час розмови з Ольгою це з'явилося, що заборона, не заборона цього серіалу «Свати», де знімався пан Добронравов, насправді на сьогодні ніякої заборони немає. Той факт, що на в'їзд цьому російському акторові в Україну діє заборона Служби безпеки України, не означає, що в серіалі заберуть прокатне посвідчення, пояснила Радіо Свобода, заступник Державної агенції з питань кіно, пояснив Сергій Неретін. Зеленський має право реагувати на будь-які, як йому здалося, неправомірні дії. Але якщо по юридичним поличкам справи були висловлювання стосовно Криму Добронравова, були, їх можна переглянути в Ютубі, я особисто бачу. І тут уже питання, чому ця людина і до сих пір мала право в'їжджати до України. І як додав Сергій Неретін, сватів заборонять лише тоді, якщо Міністерство культури включить Добронравова до переліку осіб, які загрожують національній безпеці України, тоді держагенція буде зобов'язана так зробити, тобто заборонити серіал. На сьогодні ж ніякої заборони серіалу немає. Пане Дмитре, от ваша оцінка. От бачили ми спіч Зеленського, зараз Ольга Сумська, напевно, ви чули ексклюзивно, де Радіо Свобода прокоментувала цю ситуацію. Дійсно, Добронравов нібито, хоча, знову ж таки, офіційно це ніде нема, сказав, що це фейк, що він нібито був анексованому Росією Криму. Така ситуація. Що тут, мистецтво, політика? Ваша оцінка. Ви знаєте, я подивився вчора в російській Вікіпедії, що пишуть про цей серіал. Достатньо буквально декілька рядків процитувати, як він вкладається сьогодні в парадігму, да, російської пропаганди. Що там головна, в чому драматургія цього серіалу, да, що є протистояння, є конфлікт між, з одного боку, освіченим, інтелігентним сватом, да, росіянином Ковальовим і таким собі хамуватим
бедлуватим українцем Будько, да, в якого ще там теж український такий інший персонаж, Мітяй, алкоголік, да. Це все вкладається в цю путінську парадігму, що ми ж несемо вам, дурням цим українцям, культуру, ми ж освічуємо вас, русський мір вам несемо, цивілізацію, світ цивілізації, а ви не хочете сприймати там наші потуги. Да? Я нещодавно отримав від товариша свого з Москви посилання, да? З Москви зараз вийшов серіал «Гостиниця Росія» називається, де ну, там такий собі спрощений варіант, там описують відносини між керівниками партійними Радянського Союзу, да, але там між ними головну роль виграють в цих їхніх колізіях КДБшники, да, два КДБшника, таких, знаєте, як підтягнуті такі арійці, як Шелендер та Штірліц, да, а росіяни. А на цьому фоні з'являються відвідувачі цього найбільшого на той час в світі готелю, да, які приїздять з України, такі керівники, господарські, партійні керівники з України. Як вони на фоні оцих от підтягнутих там прообразів Путіна, умовно кажучи, да, там Іванова, виглядають ці наші українці в цьому серіалі, да? Знову ж таки, такі свинячі пики, такі з салом в одній руці, з горілкою, пляшкою горілку в іншій, да, постійно такі неохайні, з животами такими на півметри, да, лисняться від жиру в них обличчя. Тобто настільки, знову ж таки, цю путінську парадігму вкладається. Путін же... Так. Пане Дмитро, от я дивіться, хочу уточнити. От ви згадали дійових осіб цього серіалу «Свати». І дійсно, цей Федір Добронравов грає цього Будька, як ви кажете, ну, так, такого так, от, так, не буду це слово. Українця? Так, да, українця. В Росії, правда, більшість не вживає слово українці. Так, а от цього інтелігентного, хто він там, йому сват, чи хто родича цього грає, Ковалів, актор сват, такий, Ковалів. Василь, пам'ятаєте, в екіпажу грав, ага, так. Отакий, да, брюнет, так. Ну, вже багато так. Років йому, але він ще доволі так намагається зніматися. Тобто, пане Дмитре, якщо навіть не заглиблюватися далі в цей серіал, ширше взяти питання, ви вважаєте, що такі ніби далекі від політики такі речі, от як кажуть, ну що, тут же нема ні Путіна в цьому сюжеті, нічого, вони все одно, це така спроба Росії, хоча серіал український формально, все одно затягувати в той самий русський мір. Не тільки сватами, а будь-чим оце, в культурному світі. Ну так, абсолютно. Тобто Путін вже ще на початку там свого правління переконував своїх західних партнерів в тому, що дивіться, як же можна з українцями мати справу. Вони ж обирають навіть собі президентами цих зеків двічі несудимих, да, таких, що ж ви хочете від цих українців? Хоча той же Путін під час виборів 4-го року цього двічі несудимого зека і підтримував, а не його опонента. Дивіться, пане Дмитре, дивіться, от я не знаю, наскільки вам коректно це коментувати. Знову ж таки, якби не така емоційна реакція лідера студії «Квартал 95» Володимира Зеленського на ці всі свати, то, можливо, б не було б якогось такого розголосу, але розголос є. От як ви оціните реакцію самого Володимира Зеленського? От Ольга Сумська в нашому ефірі сказала, варто зважати на те, що Володимир і взагалі увесь 95-й квартал на фронті часто буває, автомобілі воїнам дарує, а це все, ну, це вторинне. От. Головне, що там вони допомагають, хлопці. А ви як вважаєте? Ну, є такий, знаєте, вислів «полезні ідіоти». Да? В минулому році він, знову ж таки, на поталу цим російським уявленням про українців розповідав, що Україна вона, це героїня порнофільмів, да, яка бере в кожного, да, зліва і справа. Тепер він розповідає про те, що українці у нас недолугі, хамуваті алкоголіки, да, які весь час тільки роблять, що п'ячать, да, і недолугі жарти
висловлюють. Да? А що я хотів ще навести приклад, знаєте, на початку минулого століття в Америці євреї створили так звану антидефамаційну лігу, да, яка боролася з тим, з дискредитацією євреїв в засобах масової інформації. Вона досі існує, ця ліга, пане Дмитре, ця ліга досі існує. Так. Активна дія. В неї бюджети, в неї там десятки мільйонів доларів на рік. Да? І завдяки цій лізі, дійсно, вони ці стереотипи зруйнували, да? Коли в американських там свого часу і там і засобах масової інформації, в американському кіно зображали євреїв так само, як і в російській чорносотинці, знаєте, з таким великим брудним носом, з витрашеними очима. Тобто антисеміти, так. Так, вони боролися з антисемітськими проявами, да, і вдало, тому що нічого подібного в сучасному американському кінематографі немає. Хоча в той самий час, сьогодні, якщо ви подивитесь, як зображають українців в американських голівудських стрічках, то, знову ж таки, такий самий стереотип, як і в Росії. Да? З такими заплившими від жиру обличчями, да, з великими животами. Пане Дмитре, так, я зрозумів. Дивіться, я хотів би повернутися, у нас час спливає наші розмови. Саме от дійсно, існує цей, ну, на жаль, досі він існує, незважаючи на понад 3 роки війни, частково спільний культурний простір України і Росії. Досі. Ну, факт є, свати, дійсно, це ж спільний проєкт, так чи інакше, з Росії. І от я саме в царині гумору. Чому досі от чимало українських митців, не тільки гумористи, чому от така парадигма своїх от дійсно висміювати? Можливо, і заслужено частково, якщо це дотепно виходить. А, наприклад, не так багато, до речі, висміюють того ж Путіна, в тому числі українські гумористи. Чому так відбувається? Бояться? Чи от не хочуть, щоб російські продюсери до них не дуже добре ставилися? Чому причина? Ні, сміятися над собою – це абсолютно нормально. Да? Самоіронія – це техніка безпеки буття. Треба вміти і своєчасно висміювати власні вази. Але коли російський актор, ще й пропутінський актор, який порушує там українське законодавство, виграє роль такого недолугого українця хохла, да? Ну, то це прикро. Проти цього треба якраз і вживати певних заходів. Добре, дякую, пане Дмитре, спасибі за участь в нашому ефірі. Дякую продюсерові, шоумену Дмитру Чекалкіну. І ще одну людину долучає до нашої розмови, сценариста Ярослава Войцешика. Доброго ранку, пане Ярославе. Доброго ранку. От ваша оцінка цієї ситуації. Не заборона, але скандал, скажімо так, навколо телесеріалу «Свати». Заборона дійсно одному з акторів, який грає головну роль, Федору Домбронравову, в'їжджати в Україну. А ви як оцінюєте? Реакцію Зеленського теж? Ну, тут мені трохи було незрозуміло, чому взагалі така буча здійнялася, бо сватів вже не заборонили ще. Їх не заборонили. Так, ми це зауважили сьогодні. Так, звичайно. Мабуть, реакція Зеленського, судячи до цього. Якби Володимир втримався від такого, як він казав, накипіла такої реакції, то, можливо, і не було такого розголосу. Ну, так. Тому мені не зовсім зрозуміло, що саме накипіло, бо Добронравов, чи як там його, він дійсно висловлював підтримку діям Путіна, і це є на його інтерв'ю на відео, тобто це є факт. І тут що саме не купило? Сватів ще не заборонили. Актор дійсно, як це сказати, винний в тому, в чому його звинувачує. Здається, все доволі так...
Пане Ярославе, дивіться, так. Дивіться, важлива деталь. От ви є, зокрема, сценаристом українського пригодницького фільму фентезі «Сторожова застава», доволі успішного проєкту. От буквально в жовтні місяць тому в широкий прокат вийшла ця стрічка. Це суто український проєкт, ніяких, як там до нього не ставитися, ніяких добронравових, не кажучи про всяких там, я не знаю, кобзонів, багато зараз російських акторів путіністами стали. У вас там немає, в принципі, не може бути. І це доволі успішний проєкт. Як вам це вдається? Поділіться. Ну, тут треба сказати, може, навіть трохи на захист Зеленського, все ж таки свати були започатковані дуже давно, коли ми ще гадки не мали, не могли навіть у якихось кошмарах припустити, що можлива ось така ситуація, яка є зараз, тому, ну, так сталося. У нас увесь кінематограф так чи інакше був закручений на Москву, бо там і ринок більший. Так. Пане Ярослав, а от як вдається зараз от суто український кінопродукт, телепродукт, успішний, конкурентноздатний, без російських акторів робити? Як це вдається? Як без проблем. Берете українських акторів, берете українську команду і робите фільм для української аудиторії. Ну, все. А чому деякі продюсери кажуть, от така ставка на росіян досі? Що це таке? Що це за таке? Відрижка Радянського Союзу, що без росіян нікуди? Чому так? Та ні, ну тут не в тому справа. Справа дійсно в одній проблемі – це окупаємість фільмів, бо на українському ринку неможливо окупити великі бюджети. Тобто у нас бюджет, який фільм може бути, щоб його окупити, це десь 200 тисяч доларів і не більше. Якщо це більший бюджет, то вже фільм буде нерентабельний, неможливо, нема в нас стільки кінотеатрів, щоб це, і люди так ще не ходять до кінотеатрів, щоб такі бюджети купити. Ближайші ринки, які можуть для цього, і раніше так було, що допомагали. Завершимо, пане Ярославе. Це російські, там, ну... І ситуація, на жаль, досі такою зберігається, я так вас зрозумів. Так, дуже дякую, пане Ярославе, за участь в нашому ефірі. Я дякую сценаристові Ярославу Вайцешику, артистці Ользі Сумській і сценаристові і продюсеру Дмитру Чекалкіну.